Проект «Позиція» на телеканалі «Рада». Я вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми обговорюємо перспективи проведення виборів на Донбасі. У нашій студії народний депутат України, представник фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Олексій Рябчин. Олексію, я вас вітаю. Доброго ранку. Сьогодні активно дискутується питання, а чи проводити вибори на контрольованій Україною території Донецької та Луганської областей. Для вас цей регіон, зокрема Донеччина, є дуже близьким. А чи є у вас чітка позиція з цього приводу? Ну, в мене є дуже чітка персональна позиція, що вибори на Донеччині і на Луганщині проводити треба. І я можу пояснити, чому. Дійсно, насправді, для мене було дивно почути, коли на комітеті з регіонального будівництва, коли розглядалося це питання і закон про постанова про вибори, раптом сталося так, що виникло питання, давайте не будемо взагалі проводити вибори. І комітет проголосував там майже одностайно для того, щоб не проводити вибори. Навіть мої колеги по Батьківщині, коли я їх запитав, а чому, то лише прийшли колеги якісь там із Донецької області і сказали, що там дуже небезпечно, що там може виграти не парламент, не коаліційні партії, тому ну давайте не будемо там проводити вибори, і люди погодились з цим. Але після наступного дня, коли люди з Донеччини, коли переселенці, які живуть в Києві, вийшли під стіни Верховної Ради, і коли вони почали протестувати, навіть там лідер самопомічі Березюк, він змінив своє ставлення до цієї проблеми, тому що він сказав, що він не розібрався тоді, коли було питання. Спікер парламенту Гройсман також сказав, що вибори треба проводити. Я майже всі коаліційні партії пробіг, тоді поспілкувався з людьми, чому таке рішення було прийнято. І Верховна Рада прийняла таке досить компромісне рішення, що дозволити вибори на Донбасі, але якщо там є якісь небезпеки, якщо є там якісь питання, то ЦВК визначає це, і Верховна Рада там затверджує це рішення. Саме що тому... ми маємо на сьогодні в законодавчому плані? У постанові визначено, що це якось регулюватиметься окремо? Так, це зараз ми проводимо вибори, але якщо раптом якась небезпека, якісь обставини, які не сприяють проведенню виборів, то це визначатиметься в процесі. Це буде визначатиметься в процесі Центральної виборчої комісії. Але ну для мене хотілося б поговорити про аргументи, чому не проводити вибори. Їх два, як я сказав, небезпека та ну, можливо якісь інші там. А остаточне рішення прийматиме ЦВК чи парламент? Парламент. Це була поправка, яка була з голосу там продиктована, що парламент приймає остаточне рішення, щоб не було ніяких маніпуляцій. Питання про небезпеку. Я можу сказати так, дійсно, в нас взагалі в країні небезпечно зараз, і на Донеччині є такі райони, є такі міста, де ну, дійсно дуже небезпечно. Але якщо ми подивимося, наприклад, на Маріуполь, ну це зараз найбільш така фортеця неприступна, напевно, в Україні, тому що там і морська піхота, і армія, і батальйони, Азов, Донбас та інші. До речі, дуже проукраїнське місто. І дуже проукраїнське місто зараз, так. Якщо ми візьмемо там Слов'янськ, Краматорськ, інші міста там десь уже к півночі ближче, там взагалі мирне життя і немає ніяких питань. Саме тому, коли люди кажуть, які не були на Донеччині або давно були, що там зараз небезпечно, я їм раджу, давайте поїдемо разом, поспілкуємося з людьми, ви побачите, що люди, які там працюють, які платять податки, вони мають право прийняти участь в процесі оновлення своїх громад. Наприклад, коли ти приїжджаєш там до Маріуполя, в самому центрі міста, ти бачиш зруйнована будівля міської ради, яка вже рік стоїть, без вікон, обгоріла, і вона не міняється. Ти поїдеш на мікрорайон там, східний, восточний, який був зруйнований після того, як радами сепаратисти та проросійські бойовики вистріли. Ми бачимо, що там місто десь вікна вставило, але капітального ремонту не зроблено. Видалені кошти урядам, там 10 мільйонів на місто, але воно ще не отримало ці кошти, і я не знаю, як воно буде цими коштами розпоряджувати. Саме тому в Маріуполі, у Слов'янську, у Краматорську, у інших містах люди повинні мати право обрати нову владу, яка повинна бути там максимально проукраїнською, і це наше питання для як депутатів коаліції. Приїхати і попрацювати так, і запевнити людей, що саме за нами майбутнє, і зробити так, щоб ці міста в цих містах на Донеччині нарешті запрацювали соціальні ліфти. Але цікаво, що є люди, зокрема високопосадовці, які перебувають на цій території і вважають, що вибори там проводити недоцільно. Я маю на увазі
голову Донецької цивільно-військової адміністрації. Він говорить про дезінтегрованість та дезінформованість місцевого населення. Як ви ставитеся до такого? Я можу сказати, аргументу? Що я відслідковував цей інформаційний повод, коли спочатку голова Луганської військово-цивільної адміністрації, потім цього ж дня або на наступний день голова Донецької військово-цивільної адміністрації сказали в унісон, що не треба проводити вибори. І це зівпало, ну, це співпало з, ну, з іншими багатьма, ну, з іншими багатьма спікерами, які також почали це комунікувати. Я бачу за цим якусь стратегію. І коли я почав, ну, я почав розбиратися, а навіщо, які підстави для цього? Ну, я окрім цих двох, які я сказав, мені не комунікують ніхто. Якщо люди бояться, що там переможуть або будуть представники, ну, не будемо рекламувати нікого, скажімо, не партії коаліції, ну, я ще раз повторю, поїхали до на Донеччину, на Луганщину. Давайте запевняти людей, що ми саме за нами майбутнє, що ми зможемо змінити життя людей на краще. Давайте працювати, не боятися того, що хтось там інший може перемогти. Але, наприклад, якщо ми візьмемо там Дніпропетровщину, Харківщину або Одещину, ну, перемагали не коаліційні сили. І ми бачимо, що нічого страшного такого не сталося. Це демократія, ми не повинні боятися. Тоді чим ми краще Януковича, який мог там сказати, ну давайте там не переможуть наші прихильники, давайте там не будемо проводити вибори. Ну так не можна. Я розумію, що є така небезпека під час війни, але ми повинні робити свою роботу. А я так розумію, що голови військово-цивільних адміністрацій, вони будуть, як про президентські лінії, вони відповідальні будуть за вибори, і вони там, може, десь переживають за результати цих виборів. Давайте разом працювати. Я готов, і я буду приїжджати на Донеччину, на Луганщину, зустрічатися з людьми, як я роблю там майже кожного місяця, по 2-3 виїзди в мене і до Маріуполя, там до південної частини Донеччини, і до північної частини, там Краматорськ, Слов'янськ, Дзержинський, і зустрічатися, і переконувати. До речі, а чи немає проблем в юридичному плані у співіснуванні у цих військово-цивільних адміністрацій і тих рад, які будуть обрані? А немає таких питань. У останній день Верховна Рада прийняла там постанову, яка більш регламентує, скажімо так, діяльність військово-цивільних адміністрацій, більш дає їм там повноваження. Но вони залишаються, вони не переобираються? Вони залишаються, вони не переобираються в військово-цивільній адміністрації, тому що вони призначаються президентом. Так, є консенсус, що не треба проводити вибори в обласні ради Донецької та Луганської області, тому що ми не виборами, в нас не буде повноцінного механізму, і ми, якщо за Мінським протоколом та за тими домовленостями, які є, до яких, ну, я можу сказати, що дуже скептично відношусь і бачу, що ми як країна їх виконуємо, навіть перевиконуємо, а у іншої сторони нема таких навіть намірів. Ну, якщо дивитися за цим, то колись на цій території будуть вибори і на окуповані, і на звільненій території, так як і підконтрольна Україна. І є доцільність зробити вибори у обласну раду разом по всій області. Але міські вибори, районні вибори... Нічого цьому не заважає. Да, нічого цього не заважає. І на Донеччині нарешті повинна оновитися влада, щоб та влада, яка проводила референдуми, яка топтала українські флаги, і вона ще залишалася, ми не повинні її залишати, ми повинні її змінити єдиним законним шляхом. Це вибрали. Ви згадали неконтрольовану територію. Є інформація, що самопроголошені республіки заявляють про можливе проведення виборів одночасно з всеукраїнськими. Як на це реагувати? Я навіть не хочу витрачати свій час, дискутуючи про те, Україна... що будуть робити ті люди, які але Україна і світ якусь юридичну оцінку цьому має поставити, якщо такий факт буде? Я можу сказати, що вже усі люди, які причетні до вирішення конфлікту на Донбасі, висловили, що це не є виборами, як то не був референдум, як якісь там псевдовибори вже проводилися. Це все фікція, це все інструмент політичної гри, політичного тиску. І в нас є чіткий план, що там вибори повинні проводитися українським законодавством, яке повинно відповідати найкращим стандартам ОБСЄ. Саме тому, якщо жодна парламентська партія не може прийняти участі фізично, їх кандидат не може прийняти участі у цих так названих виборах, це не вибори, це імітація.
От ви згадали також мінські домовленості. Якщо я не помиляюся, то виконання їх пунктів було передбачено до кінця цього року. От які перспективи повного виконання з української сторони і коли теоретично можуть там вибори бути проведені, на вашу думку? Ну, всі бачать, що Україна виконує і перевиконує навіть ті пункти, які ми, ну, які там є там загальна логіка мінського процесу відведення військ, звільнення заручників, потім вже інші пункти. Але ми бачимо, що Надія Савченко, яка повинна бути звільнена за мінським протоколом, вона зараз знаходиться у суді, десь там у Ростовській області, десь над нею знущаються. І ми не бачимо жодної доброї волі виконувати ці мінські домовленості з російської сторони. А нас схиляють як країну, як парламент, що ми повинні показати добру волю та там демілітаризувати Широкіна, там прийняти зміни до Конституції. І чи так, не схилятимуть так інші само у проведенні місцевих виборів або у визнанні того, що відбудеться там? Скільки я проводив переговорів, там займався дуже активно парламентською дипломатією з дуже високопосадовцями з різних країн. І коли я кажу, що вибори там можна проводити тільки після того, коли я, як людина, яка народилась на Донеччині, коли я, як член фракції «Батьківщина», можу приїхати до Донецька, зустрічатися з виборцями, казати, що ось цей кандидат, він гідний того, щоб бути обраний від громади Донеччини. Коли журналісти зможуть поїхати і освітити ці процеси, оце мінімальні стандарти, за якими можна дозволити проводити вибори. Коли люди не мають доступу до цього, жодних виборів ми не признаємо, і поки що я не чув того, що світ нас буде схиляти. Але я не виключаю нічого зі з тими процесами, які проводяться, і але я не буду, якщо там буде якесь голосування, я не буду підтримувати такий тиск на Україну. Це дуже важливо, це ми вибираємо громаду, це ми вибираємо представників від цих регіонів, які будуть впливати на життя людей з українськими паспортами, які є така суспільна думка, що там все залишилося тільки сепаратисти, там проросійські налаштовані. Ні, там їх меншість, просто про їх чутно набагато більше. Там дуже багато українців, які чекають, коли повернеться українська влада, і вони зможуть жити, як вони жили 2, 3, 5 років тому. А стосовно окремої згадки Донецької і Луганської областей у Конституції, ви визнаєте, що тут також присутній елемент тиску ззовні? Я можу визнати, що певний тиск був на депутатів, певний тиск був на українську владу. Для мене було незрозуміло і саме таке відверте, що текст Конституції був змінений за день до голосування, хоча нам казали, що навіть там кому неможливо поміняти, і воно це було зроблено. Так, я особисто сам зустрічався з пані Нуланд, з п'ятьма іншими депутатами від коаліції ми зустрічалися, і вона нам доводила, що це потрібно зробити. Ми казали, чому є там у нас які певні зауваження. І це, напевне, там одне з самих таких важких голосувань для мене. Тому, а чи що... не питали ви за якісь гарантії? Ми питали за якісь гарантії, нам казали, що це може дати світовій спільноті, яка підтримує Україну, можливість застосувати більш жорсткі санкції у разі, якщо Росія не буде виконувати свої домовленості. Це залишить той рівень санкцій, який є. Це може дати нам право отримати там і навіть летальну зброю, якщо буде ескалація конфлікту. Ми повинні показати, що ми виконуємо і навіть перевиконуємо мінські домовленості, але ніхто не може дати нам гарантії, тому що ми маємо справу з Кремлем, ми маємо справу з Путіним, і що йому збреде в голову, світова спільнота не хоче брати за це відповідальність. А чому питання санкцій прив'язується до якихось подальших кроків України? А як же Крим? А як же повернення Донбасу? Якщо Україна не буде рухатися в якомусь заданому напрямку, ці санкції можуть бути просто скасовані? Це питання до нашої дипломатії, насправді. Тобто постійно треба працювати? Постійно треба працювати. І ми не можемо брати ці мінські домовленості як окремий тільки документ. Це мінські домовленості – це намагання світу перевести військовий конфлікт в політичний. Скажемо, буде така позиція, або світ допоможе нам реформуватися, стати проєвропейською країною, або Росія зі своїми
інструментами впливу, дешевим газом, або ну, газовою війною, або грошима, які там є, або іншим політичним тиском, зможе повернути Україну для себе, але для цього не буде використовано там, військовий метод. Це така ідея перевести конфлікт в іншу фазу. Але це питання до нас, що ми робимо для того, щоб стати європейською країною. На жаль, ну дуже ну я як представник коаліції, я знаю, як багато парламент робить, і на відміну від минулого парламенту, ми в 2 чи в 3 рази ефективніші. Але є питання, наприклад, до виконавчої влади, як ці закони, які ми приймаємо з боєм, з дискусіями, але працюємо, коаліція працює, і жодного там якогось дуже важливого законопроекту ми не завалили. А наоборот, відфільтрували неякісні законопроекти, які підготовлені. Питання в виконанні цих законів. Як вони, як люди сприймають те, що, що народні обранці наробили у Києві тут під куполом? От до цього є велике питання і велике розчарування людей. Так само і європейських, і наших європейських партнерів. Не секрет, що деякі депутати голосували за ці зміни до Конституції з розрахунком, що до другого читання чи до голосування в цілому Конституція або буде відкоригована, або голосів не вистачить. Так само такої думки притримуються, до речі, і в Самопомочі, і в Радикальній партії. Чи у Батьківщині є розрахунок на те, що Конституція буде все ж таки якось відкоригована, чи готові ви голосувати за таку редакцію в цілому? Треба розрізняти декілька речей, декілька речей в цій конституції. Є те, що називається процесом децентралізації. І я не знаю жодного депутата з коаліції, який буде проти процесу децентралізації. Це вперше, коли парламент хоче і може зробити. Є у моїх колег питання щодо тієї форми децентралізації, яка у цій конституції закладена. І питання, що люди хочуть дискутувати це. Але є питання Мінського протоколу і виконання наших зобов'язань, які також є в Конституції. І є у деяких моїх колег застереження щодо там, можливо, надмірних повноважень президента у цій Конституції. Ми повинні дискутувати про ці 3 окремі пункти. І по кожному з них є застереження, зауваження, і колеги, наскільки я знаю, хотіли би розділити і дискутувати саме по цих. Я можу сказати, що це голосування для мене було найбільш важким, тому що я розумом, скажімо так, розумію, що в нас є зобов'язання, ми повинні дати нашим міжнародним партнерам інструменти впливу на Росію, ми повинні розпочати процес децентралізації. Але от серцем я розумію, що ну, от, коли ми стояли там в Донецьку, і коли ми боролися за наш проукраїнський Донбас, ті люди, з ким я поспілкувався, вони не ну вони дуже занепокоєні застереженням відносяться до тих змін. І це питання до комунікації, тому що не було скомуніковано рішення про зміни Конституції, не було воно обговорено людьми. Люди не, ну, не розуміють цього, і саме з цього приводу вони з застереженням відносяться до цього. Тому нам треба розмовляти, треба доводити цю позицію, що там у Конституції. Можливо, бути більш гнучким, і якщо казати, що ми не можемо змінити нікому. Я думаю, що тобто ми... зміни можливі? Я вважаю, що повинні бути деякі зміни, тому що є там зауваження і експертного кола щодо там деяких аспектів. Але ми повинні почекати рішення Конституційного суду. Ну і повертаючись до виборів, власне, по всій країні, які відбудуться 25 жовтня, партія «Батьківщина» має достатньо розгалуджену партійну структуру по регіонам. Чи почалася вже підготовка до цих виборів? Які регіони ви вважаєте проблемними, де має бути більша увага? Так, звісно, як і інші партії, як парламентські, так і непарламентські, партія «Батьківщина» вже почала підготовку до виборів, і я був свідком, як в нашому штабі там, деякі регіони, деякі голови обласних організацій привозили списки людей, такі попередні, яких вони хотіли би бачити ну, у місцевих громадах, тобто кандидатів від нашої партії. І десь по деяким регіонам біля там 30-35% були відсіни, тому що ну, ця людина не підходить, ця людина там колись голосувала за там якісь речі, які громада тобто, не сприйняла. Тобто внутрішню люстрацію. Так, внутрішню люстрацію. І я можу сказати, що у нас до цього дуже, дуже серйозно відносяться. Інше, що від кожного голови, Юлія Володимирівна Тимошенко поставила кожному голові обласної партійної організації завдання
залучати громадськість, залучати експертів, залучати непартійні структури для того, щоб оновлювати списки. Як в нас і в Верховній Раді, ми зараз бачимо, що в Батьківщині найкраща така пропорція між досвідом та новими обличчями. Да? І у нас дійсно досвідчені люди з шаленим досвідом, два генерали СБУ, два міжнародні дипломати дуже високого рівня, Неміря Тарасюк, у нас є пані Кужель, яка захисниця малого та середнього бізнесу, Юлія Володимирівна, яка була прем'єром і людина з найбільш авторитетом таким у парламенті і досвідом. І у нас є молодь, я, Альона Шкрум, Іван Крулько, Ігор Луценко, ті люди, яким дали шанс, і ми їм, я так сподіваюся, користуємося, і люди це бачать, і є така підтримка. І саме тому ми повинні оновити списки за тим же самим прикладом і стати таким балансуючим досвід і нові обличчя. Які найбільш проблемні регіони? Ну, напевно, Донеччина і Луганщина, вони будуть проблемними в плані тому, що там буде вибори, і виборець буде вибирати за іншими критеріями. Якщо там, скажімо, у Вінниччині, яку я також курую від Батьківщини, люди будуть вибирати тих кандидатів, які можуть сказати, довести, що вони побудують там, вони будуть сприяти побудові дорог, там якісь там освітлення зробити, там якийсь ремонт, тобто якісь речі практичні такі, то там на Донеччині, Луганщині, я думаю, більш такі будуть, скажімо так, боротьба патріотичних сил з, можливо, проросійськими, реваншистськими силами. І інші будуть критерії. Але що, яка небезпека, наприклад, на Донеччині? Рік тому, 11 травня, був так званий референдум. І були люди, які були організатори цього референдуму, і були такі виконавці, які сиділи, і ці там паперці, я навіть не хочу називати їх бюлетенями, ці паперці вони роздавали, і люди там якось голосували. Члени комісії, Називаємо їх членами комісії. Так ось, у мене є дані, я з громадськістю і з громадою співпрацюю на Донеччині, що люди, які 11 травня сиділи у цих комісіях по референдуму, 25 травня вони вже приймали участь у виборах президента як члени там або секретарі комісій. Так я вважаю, що це недопустимо, тому що ці люди, в мене є вже дані, що їх хочуть залучити до місцевих виборів, і це повинно бути, це мінімум люстрація, тому що це сепаратизм. А це по-нормальному, якщо будуть працювати правоохоронні органи, СБУ, МВД, МВС, це стаття за сепаратизм, стаття за зраду. І саме тому ми з громадськістю будемо працювати саме з цими людьми, щоб вибори на Донеччині були прозорими. Я хочу бачити, якщо людина проголосувала за партію Батьківщини, я хочу бачити, щоб його голос був дійсно врахований. Навіть якщо ця людина проголосувала за іншу партію, яка не підтримується коаліцією, яка наша опонент. Я буду довіряти, тому що це демократія. Людина повинна мати свій вибір і законно свій голос віддати, щоб голос був відображений в ітоговому бюлетені. Будемо сподіватися, що так і буде. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» Олексій Рябчин. Залишайтеся із парламентським і далі.